Депутати Печеніжницької об'єднаної територіальної громади знову вирішували долю понад 8 тисяч гектарів мисливських угідь. На черговій сесії рішення півторарічної давнини скасували, побачивши там конфлікт інтересів. Нагадаємо, цю землю надали в користування громадському об'єднанню «Молодятинські опришки», яке створив голова земельної комісії Печеніжницької громади. Але, як з'ясувалося, цими угіддями вже опікується Коломийське товариство мисливців та рибалок. Так вирішила обласна рада ще у 2012 році. То чиї ж 8 тисяч гектарів і чи мав особистий інтерес вже колишній голова земельної комісії? Дивіться у сюжеті. Другу сесію поспіль у центрі уваги депутатів Печеніжинської ОТГ – мисливські угіддя. І якщо наприкінці минулого року тільки пригадували та обговорювали рішення сесії 2016 року, у якому йшлося про надання у користування мисливських угідь, а це 8300 гектарів у користуванні громадської організації «Молодятинські опришки» на 25 років, ось цей запис. Голосування в пакеті. В пакеті дане питання не голосувалося. У нас є аудіозапис. Якщо голосували, то я не хочу бачити. Будуть люди добрі волі. То вже тепер діяли рішучіше. Вирішили відмінити рішення 2016 року. Рішення прийнято, рішення скасовано. Та навіть позбавити Василя Стефурака право очолювати земельну комісію, бо начебто той зацікавлена особа, адже він і створив громадську організацію «Молодятинські опришки», яка й претендувала на 8300 гектарів мисливських угідь. Рішення прийнято. Три незручних питання. Свободін, ти вже не голова земельної комісії. А це той самий Василь Стефурак. Каже, це таку помсту проти нього організували за начебто надто активну громадську позицію. Щодо мисливських угідь пояснює. Все розпочалося ще в 2012 році. Тоді селище ледь не позбулося цих гектарів землі, тому разом з односельцями вирішили об'єднатися. У нас хотіли забирати мисливські угіддя, під мисливські угіддя погодити. Був різкий громадський супротив у всіх населених пунктах. Ми об'єднувалися, з людьми зустрічалися по селам, що робити далі. Виникла ідея, що щоб у нас ніхто це не забрав, забираємо для себе. Тоді, продовжує Василь Стефурак, йому довірили створити громадську організацію «Молодятинські опришки», яка б могла опікуватися мисливськими угіддями. Після погодження селищної ради, Держлісгоспу та обласної ради. Зареєстрував статут, повністю все. Провів ряд перемовин з усіма людьми. Вроді за обговорили, там якісь там умови були, як завжди. Від громадської організації я написав звернення у селищну раду. Прошу погодити в користування. Акцентую увагу, що це неможливо надати, так як це землі Держлісгоспу, якими користується Держлісгосп, і можна тільки погодити в користування. Василь Стефурак продовжує, будучи керівником земельної комісії, з колегами доручили сесії вирішити, погодити користуватися цими угіддями молодятинським опришкам чи ні. Щоб не було конфлікту інтересів, якихось там корупційних складових, що я це протягую. Депутат запевняє і не здогадувався, що і він, і його колеги проголосували за це рішення у пакеті, що в 2016-му. Коли сказала, що голосуємо пакетом земельні питання, я теж голосував. Я не знав, чи це питання включене чи ні. Після того я пишу запит. Мені дають відповідь провести громадські слухання, що рішення не пройшло. Зараз проходить півтора року, витягується питання і кажуть, так і так ти хотів у людей забрати землю. Я кажу, яку? От на громадську організацію є рішення. Приймати такі важливі рішення без обговорення з громадою ані комісія, ані сесія не мали права, переконує депутат обласної ради Дмитро Лащук. Ба більше, каже обласний обранець, Василь Стефурак є зацікавленою особою, а тому, будучи головою земельної комісії, керівником громадської організації «Молодятинські опришки», не повинен був брати участі у голосуванні. Нарікає Дмитро Лащук і на неуважність самих депутатів і керівництва ОТГ. Адже як можна було не побачити такого важливого рішення у пакеті, не розуміє. Десь неуважність була голови селищної ради, який ставив це питання на голосування. Ми б це мав бачити. І секретар після сесії, вони вже знали, що це рішення пройшло. Чому вони це десь не винесли це публічну площину? Як так сталося, що мисливські угіддя сесією Печеніжинської ОТГ були передані у користування громадській організації «Молодятинські опришки», не втямки керівнику Коломийської організації «Українське товариство мисливців та рибалок» Василю Урбановичу. Бо, каже, ці землі були надані їхній організації обласною сесією, що в 2012 році. Досі на цих угіддях, а це, нагадаю, 8300 гектарів, вони не лише полюють, а ще й доглядають та охороняють. Продовжує Василь Урбанович. Ми зразу звернулися до ОТГ, щоб скасувати рішення незаконно прийняте. Не без того, що якісь тут пройшли якісь махінації. Усе, що відбулося, керівник Печеніжинської ОТГ Ігор Довірак називає юридичним колапсом. Земельна комісія, напевно, що допустила помилку і, можливо, пакет документів неправильно вивчила. Всі живі люди, можливо, могли допустити помилку. Гарно
зараз рада спрацювала, що скасувала відповідний, я би сказав так, юридичний колапс. Продовжує уже в скорім часі об'єднання матиме нових керівників земельної комісії та секретаря. Їх оберуть з депутатського корпусу. Проголосують і встановлять своїм внутрішнім голосуванням як голову, так і секретаря земельної комісії. А тим часом тепер уже колишній керівник земельної комісії Василь Стефурак готує звернення до правоохоронців, аби ті з'ясували, що відбулося насправді. Зараз звернемося в суд, який має встановити істину, тому що якщо є на одне рішення одна відповідь мені, одна відповідь людям, а потім ті люди приходять і мені кажуть, що ти хотів забрати. Люди, ну як? З Печеніжинської ОТГ Марина Максимів, Андрій Флоря, Ігор Кофлюк. Події НТК.